Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні наша команда поставила вимогу і пропозиції, як використати 2,6 мільярда доларів, які Україна отримає від виграшу в Стокгольмському арбітражі за позовом до «Газпрому». Зараз я читаю повідомлення голови «Нафтогазу» пана Коболєва, де він заявив про те, що кошти будуть спрямовані на збільшення видобутку українського газу. Це абсолютно правильне рішення, і ми вітаємо зусилля «Нафтогазу», які вони доклали до того, щоб виграти справу у Стокгольмському арбітражі, і про те, що ці кошти будуть спрямовані на збільшення видобутку власного газу. Ми абсолютно переконані, що це можливість знизити тарифи для людей, тому що собівартість видобутку українського газу 2000 гривень. Сьогодні, відповідно до рішень уряду, ми платимо за газ по 8 тисяч гривень. Крім того, виграш України в Стокгольмському арбітражі і отримання майже 3 мільярдів доларів – це можливість не піднімати тарифи. Бо сьогодні Міжнародний валютний фонд, пропонуючи чергову порцію кредиту, ставить вимогу підвищення ціни на газ і, як наслідок, підвищення тарифів. Після виграшу України в Стокгольмі є можливість відмовитися від кредиту Міжнародного валютного фонду і не виконувати вимогу підвищення цін на газ. Крім того, я вчергове звертаюсь до уряду скасувати своє рішення, яким ціну на український газ штучно прив'язано до ціни імпортного паритету. Адже умови видобутку газу, оплати праці газовиків абсолютно інші, ніж у Німеччині чи в Україні. Крім того, державна компанія «Укргазвидобування» 250% рентабельні за минулий рік. Це рентабельність за рахунок мільйонів українців, які останні віддають за космічні ціни на тарифи, на газ, і після сплати комуналки в них більше ні за що не лишається грошей. Ми вимагаємо знизити ціни на газ, на комуналку, більше видобувати власного газу, і для цього є всі можливості. Дякую. І, колеги,